Привіт, вільні люди! Поки наші дівчатка в чаті плетуть сніжинки у рамках проєкту Christmas in July, мене не покидають соняшники, тому що в мене дуже давно була ідея сплести собі соняшниковий чокер і взагалі зробити соняшникову колекцію. І сидить вона у мене в голові, ну нічого не можу з собою зробити. Я тут собі придумала декілька ескізів. По ітогу хочу зробити щось таке на шию, але хочу і кулончики ще зробити соняшникові. Це я тут собі розробляла ідейки різні. Але у мене не зовсім виходить те, що я хотіла, але в процесі роботи виходять такі цікаві штучки, і я собі вирішила, що я все одно розповім вам, як я це плела. Якщо я зараз сама згадаю, як я це робила. Тобто основну ідею ви зрозуміли. Серединка має бути з бісером, яка буде нагадувати соняшникове насіння. А пелюсточки мають бути отакі цікаві, жовтенькі. Я вже думаю, можливо, взяти щось таке не жовте, а охру якусь, ніби соняшник на сонечку вже підв'яв. То не буде тоді такого контрасту між чорною серединкою та дуже яскравими пелюстками, хоча, на мою думку, досить непогано. І ось дивіться, ті, хто свариться на бавовну, на мій вигляд, саме отака її, трохи незграбність, можливо, нерівність, саме вона додає цьому виробу якоїсь такої етнічності, автентичності, м'якості. Мені подобається, от реально можна, звісно, можна зробити з синтетики ідеально ровний, вивірений виріб такий, але він втратить свою таку близькість до природи, тому що в природі нема нічого ідеально рівного. І, можете мене бити, але мені реально подобається от щось таке трохи пухке, лохмате. Тепер давайте розповім, як я робила. Спочатку я зробила серединку. Цей спосіб, давайте я переверну, і ви всі його згадаєте. Я залишу посилання на відео, в якому я плела виріб схожим способом, з цією тільки різницею, що там ми плели з вами половиночку, а тут я сплела ціле кільце. Бачите, воно складається як? Плететься одне кільце з великим піко. Потім всі інші кільця приєднуються до цього піко. Між кільцями йде отака дуга, такий ланцюжок. На одну сторону кільця я помістила бісер. Бісер іде у мене не після кожного вузлика, а тільки всередині. Тобто вузликів у мене 10 в кожній половинці, а бісеринок 6. Тобто перші і останні вузлики я проплітала без додавання бісеру. Але таким чином у мене утворюється оця дірочка всередині, яку я не хочу. І хочу, щоб бісеринки розходилися прямо від центру. І тоді я використала трошки інший спосіб. І я кільця не з'єднувала зразу піко, а я плела отакий ланцюжок. Кільце, дуга, кільце, дуга, кільце, дуга, кільце, дуга. У мене їх тут 14 штучок, але, чесно кажучи, можна було робити менше. І всі піко на верхівці кільця, посерединці кільця, я робила досить маленькими. Тепер, за рахунок того, що ми вплітаємо бісер в одну половинку кільця, оця половинка, що з бісером, вона виходить більша. І тому в нас так здається, що ніби воно як трошки випирає, ця половинка. Потім, коли я вже сплела отакий ланцюжок, кільце, дуга, я за верхнє піко цей елемент стягнула. І у мене утворилася отака пухкенька штучка. Потім я сплела окрему квіточку. Квіточку плела таким самим способом, як залишу вам посилання на відео. З цією тільки різницею, що у мене в роботі було 2 ниточки. Отака жовтенька бавовна, це залишки, у мене її більше нема. Це, якщо я не помиляюся, це Yarn Art Violet.
начебто це ця ниточка. Кожна половинка складається із 6 вузликів. І чергуємо чорне-жовте, чорне-жовте. Ото посидів у мене кіт на руцях. Тепер все в його шерсті. Після того, як я сплела, мені, чесно кажучи, не сподобався ані оцей соняшник, який в мене вийшов, ні оця пухкенька серединка. Але коли я їх разом склала, я зрозуміла, що може бути досить непоганий виріб у мене вийшов. І я пришила оцю серединку до моєї жовтенької квіточки і вийшов отакий соняшник. Тут у мене посередині, дівчатка, це не піко, це я намагалася зробити подвійні з накидом вузлики, але у мене не дуже вийшли. Я не знала, що робити з цією квіточкою, бо вона мені нікуди не пасувала. По ітогу я вирішила зробити з неї отакий кулончик. Бачите? Він буде зйомний, і я його буду вдягати як чокер. До речі, пам'ятаєте, у минулому відео я вам розповідала про ниточки Канаріс і показала отакий кулон, який я більше не ношу, тому що не хочу цю французьку лілію більше носити. І я подумала, а чому б мені не поєднати? Чому б мені не поєднати оцей ланцюжок і цей чокер? Подивіться, як буде прикольно. Мені здається, що досить непогано одне до одного пасує. І мені прийдеться, оцей ланцюжок, він у мене цільний, мені прийдеться його розрізати. Зараз ми разом з вами це і зробимо. Так, ось тут я його з'єднувала. І зараз я з цього цільного ланцюжка буду робити ланцюжок роз'ємний. Так, для цього я відріжу одне кільце, яке в мене було останнє. Яким було останнє? На мою думку, оце. Так. Так. Тепер це синтетика, тому я можу кінці припалити. Тепер я це з'єднаю застіпкою. Зараз пошукаю застіпку. Ось я на одну сторону наділа кільце металеве і ось таку застіпку, а на інший бік я не хочу вдягати металеве кільце, тому що я переживаю, щоб воно мені не прорвало оце місце, де я припалювала ланцюжок. Я думаю, що я буду просто вдягати отаким чином. В це, або далі, може сюди, десь, де мені захочеться. Але потім я все ж таки передумала, склала разом 2 крайні кільця, закріпила поліестером і вділа металеве кільце. І оскільки у мене цей ланцюжок досить довгий, я його можу носити і довгеньким отаким, просто як довгий кулон, і у 2 обороти на шию. І оцей кулончик, він у мене буде зйомний. Я його так само буду або чіпляти, або знімати за бажанням. Зараз я примірюю, і ви заціните, класно чи ні. Дівчатка, скажіть, будь ласка, чи потрібен майстер-клас подробний за цим соняшником, тому що мені здається, що я детально все пояснила. Посилання на майстер-клас, за яким я його плела, залишила. Тому, не знаю, чи потрібно ще окремо робити майстер-клас. Користуйтеся ідеєю, сподіваюсь, що вам було корисно. Чесно кажучи, думала, що вийде якась нісенітниця, але загалом
Шляхом експериментів вийшла отака штука, і мені реально подобається.